Є.Заплетнюка, Українська автокефальна православна церква. Христос народився. Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, пане голову, шановні депутати. Ви знаєте, якщо Україна має серце, то це серце, звичайно, не на заводах, не на установах світських, не в інших якихось місцях, але все-таки в храмі Божому. Якщо Україна має серце, то цим серцем, напевно, що має бути якась велика святиня, яку ми збудували власними руками, власною кров'ю, власним потом. І сьогодні, коли ми розважаємо про те, чи відбулася Україна як незалежна держава, очевидно, що ми в першу чергу повинні запитати себе, чи звільнилася вона від певної залежності. Якщо ми поміркуємо про те, що сьогодні більшість українців, які себе в паспорті називають українцями, моляться на іншій мові, швидше за це про нашу державну незалежність можна говорити доволі відносно. Тому що насамперед для людини важливо, ким вона є всередині, якою мовою вона розмовляє з Богом, якою мовою вона приносить найважливіше, найпотаємніше свої відчуття до Творця. Коли ми побачимо, що сьогодні дві найбільших святині України серед 5 лавр, які існують в православному світі, знаходяться на території України, але Україні не належать, це є серйозний виклик кожному з нас, щоб запитати себе, чому я так байдуже відношуся до того, що наша держава сьогодні в такому стані. Я погоджуюся із владикою, і з отцем Анатолієм, що над нашим народом ставлять все-таки експерименти. Нас випробовують, наскільки нам хватить сил, наскільки нам хватить нервів, наскільки ми байдужі, щоб не побачити очевидного, що сьогодні представники інших церков, представники інших національностей хочуть не просто тут бути, хочуть нами керувати. І не справа в тому, що ми маємо якусь ненависть до них, ні, зовсім не маємо. Навпаки, ми молимося за них і чекаємо того часу, коли ми зможемо разом, отак як ми молимося єдиним серцем і єдиними устами, помолитися і в Києво-Печерській лаврі, і в Свято-Успенській Почаївській лаврі. Тому що заради цього все-таки і варто жити, щоб дочекатися цієї церковної єдності. І ми робимо такими невеликими акціями, робимо все можливе, щоб хоча б мати совість чисту, для того, щоб показати, що для нас не тільки церква важлива, але й Україна важлива. Я не хотів би, щоб подібні акції завжди призводили до того, щоб виникали якісь міжконфесійні конфлікти, щоб брат йшов на брата, воюючи за землю чи за храм навіть, тому що немає більшого безглуздя і більш такого антихристиянського вчинку, коли ненавидити ближнього свого. Але треба чітко встановити межі доступного для тих людей, які хочуть тут жити і хочуть прагнуть керувати нами. Ви знаєте, я, на превеликий жаль, не є юристом, для того, щоб я з юридичної точки зору дати оцінку всім цим явищам, які ми сьогодні бачимо. Але хотів би пригадати дуже коротко один момент в історії нашої церкви. На початку 20-х років, коли прийшли більшовики, то вони там зняли царя, вони почали робити свої закони, і от духовенство, воно було дуже пасивним. Воно розуміло, що дуже багато людей віруючих і за них заступляться. Але прийшов час, люди виявилися байдужими до церкви. І 9 з 10 священників було розстріляних. Тому що мовчали всі. Сьогодні ми живемо в такий момент, коли нас поки не розстрілюють, але говорити нам і молитися вже не дають на рідній мові. З точки зору церкви можна багато розповідати про те, що ми не канонічні, що в нас немає прав таких, як мають інші люди. Але ми повинні пам'ятати і знаємо про те, що дар молитися власною мовою – це дар п'ятидесятниці. І той, хто сьогодні нам не дозволяє молитися на рідній мові, він в першу чергу виступає не проти нас,
Не проти нас, а проти самого Бога, який дозволив кожному народу молитися на рідній мові. Тому сьогодні я дуже вдячний всім організаторам, всім присутнім, що не дивлячись на обставини, ми всі могли сьогодні зібратися і поговорити про справді важливі речі. Про те, що в нас є святиня, яку ми цінуємо, яку ми любимо. І хотіли б, щоб ми хоча б якусь частку мали там. Тому що це наша земля, це наш народ, це наша кров і наша праця. Праця наших батьків, тих людей, які гинули заради того, щоб сьогодні Українська церква існувала. Те, що сьогодні є люди, яким це не подобається наше існування, це залежить дуже багато і від нас. Якщо ми зуміємо відповісти і дати таку грамотну і досконалу відповідь тим,